Прилуцький центр надання первинної медико-санітарної допомоги отримав суттєву підтримку від донорів. Таке оновлення матеріально-технічної бази забезпечили в рамках співпраці з Асоціацією Medicus del Mundo – лікарі світу. З січня 2024 року Центр первинної медико-санітарної допомоги зареєструвався до участі в даній ініціативі. Обговорили потреби установи і вже влітку отримали необхідне обладнання. Ми отримали дуже велику кількість лабораторно-діагностичного обстеження, яке має бути на первинному рівні. Це все обстеження дороговартісне, звичайно, що воно дуже якісне, тому що виробники там такі серйозні, які мають досвід в виробництві цих медичного обладнання. Фірми такі, я маю на увазі. Серед отриманого обладнання варто відзначити електрокардіографи. Їх медичний заклад отримав 9. І дуже такої високої якості ЕКГ-апарати. І вони всі в нас зараз знаходяться в кожній амбулаторії загальної практики. У нас можуть зараз вже працювати, от як ці амбулаторії, лікарі вже працюють на цьому кардіографі. Можуть, в нас вже теж певний був запас якогось обладнання, в нас воно ще достатньо не вичерпало свій ресурс. Ми працюємо і на старих своїх, ну, так би мовити, старих, але ми останній раз закуповували кардіографи 2 роки тому. Тобто ці всі 9 кардіографів, вони нам забезпечать таку, знаєте, гарну подушку на майбутнє, тому що кардіограм ми щоденно виконуємо дуже багато. Також в центрі надання первинної медико-санітарної допомоги з'явились 2 дерматоскопи та 2 автоматичні зовнішні дефібрилятори. З важливих та дороговартісних також 35 тонометрів із наборами манжет, 7 спірометрів, 7 пікфлуометрів, 5 автоматичних гематологічних аналізаторів з джерелами безперебійного живлення, 22 стетоскопи та 7 холестеринометрів. До усього медичного обладнання заклад отримав і розхідні матеріали. Ми отримали дуже велику кількість контейнерів для медичних відходів. Зараз медики мене зрозуміють, змінилися зовсім підходи до управління медичними відходами. Зараз передбачено наказом Міністерства охорони здоров'я медичні контейнери тільки такі паперові, цупкий папір, передбачені пакети для медичних відходів, вони мають маркування, і от ми тепер маємо запас цих контейнерів, запас цих пакетів, ну я так думаю, що на рік маємо. Наступний. Ми отримали дуже велику кількість засобів індивідуального захисту. Це і рукавички різних розмірів, це і маски, це і халати одноразові, це і пелюшки, це і такі фартухи. Тобто медичні оці всі вироби, вони передбачені для різних ситуацій при наданні первинної медичної допомоги. Ми отримали дуже велику кількість дезасобів. Усі ці медичні засоби вже активно використовуються в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини у різних мікрорайонах Прилук, що дозволяє пацієнтам отримувати високоякісну первинну медичну допомогу в рамках програми медичних гарантій, затвердженої Національною службою здоров'я України. Окрім цього, проєкт передбачає встановлення автоматичних гематологічних аналізаторів в амбулаторіях номер 1, 2, 3, 5 та 6. У нас є тепер 5 аналізаторів. Поки що вони не працюють, поки що ми чекаємо на технічну цю підтримку від проєкту, але зважаючи на те, що він працює по всій Україні, цей проєкт, і він постачає от таке саме ж обладнання, я так думаю, що ну, якщо це до Нового року відбудеться, це буде дуже добре. З Нового року ми будемо вже тоді спочатку пробувати, а потім ну, і працювати на повну потужність на цих гематологічних аналізаторах. Завдяки співпраці з Medicus del Mundo «Лікарі світу» рівень медичного обслуговування у Прилуках досягне нових стандартів, що сприятиме збереженню та покращенню здоров'я мешканців міста. Отримали дуже велику кількість медичних виробів, розчинів, діагностичного обладнання медичного, дуже велику кількість. Це все таке обладнання дороговартісне, воно йшло все в євро, воно все дуже якісне. Я так маю на меті своїй, що воно буде працювати не один рік нам, те обладнання, яке має тривалий термін використання. Дуже велику, на велику суму, ми дуже вдячні цьому проєкту. І дуже класно, що цей проєкт, він працює по всій Україні.